Все. Еды, еды! Малявка. О, ты разумник знайшовся. Я не зможу. Так, головне сміливіше, іди ти. Не можу. Іди. Ні. Я з тобою. Іди. Не можу. Іди. Маша, тобі Міша щось сказати хотів. Міша, ти хотів мені щось сказати? Я хотів сказати... У мене є... Що в тебе є? Що? Зміна життя в тебе?